Лобове зіткнення та миттєва смерть. У Новомосковську на вулиці Сучкова сталася аварія між двома автівками. За попередньою інформацією від слідчого, водій КБМВ, обганяючи автомобіль, виїхала на зустрічну смугу, де врізалася у газель. Жінка загинула на місці, поряд був її чоловік, він не постраждав. Водія газелі доправили до лікарні з травмами різного ступеню тяжкості. Наразі правоохоронці з'ясовують деталі події. Предварительно БМВ пошла на обгон, вылетела на встречку, столкнулась с газелью. По диагнозу уточняется. Пострадавший водитель газели БМВ, диагноз неизвестен еще.